Осінь прийшла, порядок навела. Після доволі потужного літнього сезону вже стартував не менш потужний сезон осінній, з чим я вас і вітаю. Тут будуть як вже самодостатні легенди індустрії, так і цікаві новинки, тому беріть щось пожувати та заодно поставте вподобайку і напишіть комент. Це дуже допоможе у просуванні цього відео. Дякую. А з вами сьогодні, як завжди, я, Аніукр. Не буду довго тягнути, бо у мене холодно, тож почнімо. Сім'я шпигуна, 3-й сезон. Сезон 3 продовжує пригоди дивної сімейки форджерів Ллойда, Йор та Ані, на цей раз роблячи акцент саме на навчанні останньої, яка в свою чергу дуже старається здобути собі чергову стелу, щоб зблизитися з Даміаном і його сім'єю. Звісно, що у цьому сезоні зробити їй це буде ще складніше, бо зненацька в її академії з'являється дуже сувора вчителька, яка всіми силами буде їй заважати. Очікується ще більше гумору, ваку-ваку, курйозних ситуацій, екшену і політики. Куди ж без цього? Аніме вже почало свою трансляцію з 4 жовтня. One Punch Man сезон 3. 3-й сезон всім нам відомого мужика, що б'є раз, хоч і продовжить арку вічного нудьгуючого Сайтами, що шукає собі достойного супротивника, але все ж основну увагу приділить іншим героям С-класу і їх протистоянню з асоціацією монстрів. Основну увагу, за що мені сумно, знову відіграватиме Гароу, а перша серія у сезоні, яка вже вийшла, по суті є рекапом попереднього сезону. Я, як фанат даного тайтлу, матиму надію на краще, але щось поки виглядає все не дуже обнадійливо. Ну хоч бійок завезли, та й кажуть, анімація стала покраще, а тому особисто я буду дивитися. Аніме почало свою трансляцію вже з 5 жовтня. Моя Академія Героїв, фінальний сезон. 8-й? В смислі 8-й, ого. Вже аж 8-й сезон Академки обіцяє, як ви зрозуміли, фінал історії. Сюжет продовжиться на арці Великої війни і буде супроводжуватися вирішальними битвами головних персонажів. Після неї також покажуть арку епілогу, у якій розкриють долі персонажів і загалом світу героїв після завершення головної битви. Фанати, я думаю, з нетерпінням очікували на цей сезон, тим паче, що у його створенні брав участь сам творець Всесвіту Кохей Хорікоші, який обіцяв доповнити твір новими сценами, яких не було у манзі. Аніме почало свою трансляцію вже з 4 жовтня. Тобі безсмертний, сезон 3. Сезон починає арку модерної ери, що відбувається у сучасному світі. Як не дивно. Через століття після попередніх подій Фуші, головний герой, прокидається у новій епосі, де технології, суспільство і середовище дуже відрізняються від того, що він раніше знав. У цьому сезоні з'являються нові персонажі, серед них Мізуха, учениця середньої школи, Юкі Аокі та таємничий хлопчик Сатуру. Добре, що не Годжо. Також повернуться і багатьом знайомі друзі-духи Фуші із попередніх епох. Це аніме любить пробити на сльозу, а тому особливо чуттєвим раджу дивитися з обережністю. Як на мене, історія б мала завершитися ще на 2-му сезоні. Але маємо, що маємо. Аніме почало свою трансляцію 4 жовтня. Ранма 1/2, 2-й сезон. Ремейк культового аніме повертається і продовжує пригоди майстра бойових мистецтв Ранми Саотоме, що через прокляття отримав здатність перетворюватися у дівчину. Очікується більша кількість романтичних суперниць та суперників для Ранми, нові конфлікти, бої й кумедні ситуації, що посилюють хаос між Ранмою, Акане й іншими їх друзями. Студія Маппа прискіпливо продовжує екранізацію першоджерела та не забуває про вирізані з адаптації 80-х сюжети і сцени, за що їм велетенська подяка. Трансляція аніме вже почалася з 5 жовтня. Хоба, а це зненацька подяка моїм меценатам, дякую вам. Без вашої підтримки цього б каналу не існувало б в принципі. А якщо й ти теж хочеш долучитися до їх рядів, зазирни під відео, там всі посилання. Донат або платна підписка, неважливо, головне підтримка. Дякую. Продовжимо. Готування просто неба з абсурдними здібностями. Сезон 2. Головний герой Мукоуда Цукуйоші – офісний працівник, якого випадково прикликали в інший світ разом з 3 героями. Але на відміну від тих героїв, він мав нікчемну, на перший погляд, навичку – онлайн-супермаркет, яка дозволяє замовляти інгредієнти аж з самої Японії та доставляти їх у цей світ. Звісно ж, наш ГГ не дурень, а тому використовує її наповну. Він просто-напросто готує всім страви з японських інгредієнтів. У 2-му ж сезоні він сходу залутає 2 нових супутників – Дору та що мандрівниця чи що, і малого піксель-дракона, який стає його фамільяром, спокусившись на запахи страв Макоуди. На героїв чекатимуть купа різних пригод, бо готувати їм прийдеться для різних монстрів, звірів і навіть богів. Аніме почало транслюватися вже з 7 жовтня.
беземоційна Кашівада та емоційний Оода. Кашівада – це дівчина, яка практично ніколи не показує емоцій на своєму обличчі. Її вираз майже незмінний і оточуючі не можуть зрозуміти, що вона думає чи відчуває. А от Оота, її однокласник, дуже емоційний хлопець, який постійно намагається змусити Кашіваду проявити емоцію. Жартує, підлаштовує сюрпризи тощо, але його спроби зазвичай не вдаються через те, що в нього на обличчі написано, що він щось замишляє. Між ними складається особливий зв'язок. Кашівада, попри свою стриманість, насправді звертає увагу на Оота. Їй цікаво, чому він такий відкритий. І хоч обидва виглядають як протилежності, видно, що вони піклуються одне про одного. Аніме почало транслюватися вже з 4 жовтня. Придворний маг, який зосереджується на магії підтримки, прагне стати найсильнішим після вигнання. Йолки, оце назва. Головний герой Алек Єгрет – маг королівського двору, чиє призначення – бути магом підтримки на службі у принца. Через те, що він спеціалізується лише на підтримуючих заклинаннях, його раптом звільняють із двору з потужним зауваженням, що маги підтримки, які нічого більше не вміють, не потрібні. Після цього Алек без роботи і з пониженим статусом звертається до Академії магії, де стикається із своєю старою товаришкою по команді Йорхою Ейзенс. Колись їхня команда тривалий період залишила слід у підземеллях, установивши не один рекорд. Але тепер перед Алеком постає новий виклик – довести, що підтримуюча магія може бути не менш могутньою за інші види магії. Трансляція аніме вже почалася з 4 жовтня. Молодша сестра мого друга просто біда для мене. Головний герой Акітеру Обоші – звичайний старшокласник, який вважає, що його життя організоване, збалансоване і ефективне. У нього є найкращий друг Озума Кохіната, а також сестра Озуми Іроха, яка часто приходить до його дому і поводиться дуже нав'язливо та дратівливо. З іншого боку, у нього є кузина Машіро Цукіморі, та сама родичка, з якою Акітеру має домовленість через свого дядечка. І якщо він поводиться бути її бойфрендом на деякий час, то дядечко підтримає команду Акітеру, яка займається розробкою ігор. Так і виникає любовний трикутник. З одного боку Іроха, що часто діє дратівливо, але, можливо, має до нього приховані почуття, з іншого Машіро, з якою наш ГГ має умовні стосунки через домовленість. Так що все дуже заплутано і тому це все треба дивитися. Аніме вже транслюється з 4 жовтня. Королівство, 6-й сезон. У цьому сезоні починається війна між державами Цін та Джао. Шин нарешті візьме в руки легендарний спис Оукі і очолить один з театрів бойових дій. Також бонусом до війська Цін приєднаються нові генерали й командири – Оусен, Канкі, Йотанва та інші, що однозначно посилює Цін у цьому протистоянні. Сюжет охоплює арку західного вторгнення Джао, великий масштабний сюжетний фронт манги, який включає потужні битви, стратегії та драму на полі бою. Меншого від цього тайтлу я й не очікував. Трансляція аніме вже почалася з 4 жовтня. Десь отака у мене вийшла добірочка. Пишіть, як вона вам. Якщо дивитися зі сторони, то переглянути у цьому сезоні точно буде що. Тож дякую вам за перегляд, ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтеся, а найголовніше не забувайте за ЗСУ. Всім до зустрічі, всім па-па, а підогріться.